Я буду коротко скажу про суть. Вони вже тут, вони один день вже відбули. Сьогодні були перші заняття для учасників, бібліотеці. Ще буде 3 дні, і до обіду це відбувається презентація, а після обіду відбуваються певні такі заходи, які ми хочемо зробити, щоб вони були для всіх жителів міста. І, зокрема, секундочку. У мене є тут каска. Зокрема, сьогодні в нас презентація в арт-борі, потім в парку в нас буде International Youth Songs. Ми будемо співати як українські пісні, що ми практикували з молоді Бучицької в парку. І пісенник український, а так само є друзі з інших країн, то будемо старатися щось англійською, можливо, щось італійською. Можливо, щось Egypt, Turkish language, so it will be very interesting. Ми запрошуємо всіх сьогодні після хору і після концерту тут, в парк. Вівторок у нас буде, в понеділок у нас буде екскурсія по пізамочку. Хто хоче долучатися, так само кажіть, підносьте руку, ми вас записуємо, ми будемо старатися, можливо, чи їх довести на пізамочок або якимось іншим шляхом. Після пізамочка у нас буде футбол, бо в нас є італійці, які дуже-дуже люблять футбол. І він казав, хочу грати, і ми кажемо, давайте організуємо невеличкий такий із Лоренцо. Це буде не турнір, хто бажає пограти паново, весело. Буде відбуватися на масиві або на майданчику, якщо буде погана погода, можливо, всередині. У вівторок у нас буде парку або теж в іншому приміщенні сквер нестандартних ігор, оскільки проект називається Shape Creativity, креативність. Тобто ми будемо разом з стажерами і учасниками навчання підбирати ігри не такі, як завжди ми граємо. Або можливо такі, як ми завжди, тільки чуть-чуть їх видозмінювати. Я думаю, буде це дуже весело і креативно. Потім у нас буде креативне фотополювання. Ви вже, думаю, знаєте, що таке фотополювання. Тут в арборі була презентація фотографій. Цього разу буде команда мати пару завдань, але вони завдання мають виконати фотографії, зробити максимально креативною. Тобто стандартні фотографії не підходять, просто стали усміхнулися. Щось має бути мега круте. Тому запрошуємо вас, можливо, не на участь, якщо молодь на участь, а на всіх бажаючих на оцінювання. Це буде приблизно десь 10 година в парку. Вони будуть презентувати фотографії. Після того буде кіновечір англійського кіно. Ну, можливо, не англійського, нічого, але англійський. Мова з українськими субтитрами або англійськими субтитрами. І в середу буде саме цікавіша подія. Це буде тут, якщо буде хороша погода, це називається Global Village. Учасники будуть презентувати свої країни, але не через презентацію, можливо, через презентацію, але так само через танці, через музику, через їжу. Це буде неймовірно класний. І за цей захист, знаєте, хто закріплений? Дядя Вітя. Хто? Я думаю, сам основна, що я не знаю про це. Дякую. Ви погодились, я вас питався 2 тижні тому. Добре, все, беруся. Тобто, якщо я впевнений, що він докладеться до цього з повною своєю креативністю, думки і не дасть тому заходу пропасти у такому негативності. То знову буде заставляти жінку пити пляски, так? Я думаю, нам поможуть якісь інші ресторації наші чи друзі з інших людей. Отож, такі 4 дні я вам роздам ці такі невеличкі флерки. І зараз ми далі будемо презентувати дівчатку. Та нічого. Будь-яку інформацію теж можна шукати у Фейсбуці. Там, якщо будуть якісь певні зміни, теж дзвоніть по телефонах, бо я дивився, на погоду має бути не дуже така хороша, то можливо будуть певні зміни. Зараз продовжуємо, я передаю слово нашим друзям. Ну, чесно, раніше ми не дуже знайомі, але от час співпраці, я дуже радий, що організація ISEC, міжнародна молодіжна, були настільки відкритими до нас, що хотіли, щоб тут гарно все пішло, і вони самі зараз приїхали до нас. І оці люди, стажери, це завдяки їм. Я передаю слово Наталії, і вона розповість трошки про організацію цю, її діяльність, її мету, що саме вони працюють і як вони працюють. Я представник міжнародної організації ISEC в Тернополі. І перш за все хочу подякувати всім, що ви прийшли, адже ми дуже старались зробити все найкраще і
дати все найкраще, щоб ви розвивалися, щоб ми розвивалися, і щоб і стажерам, і студентам було класно. Зараз я розкажу вам трошки про організацію. Ви бачите там, ви бачите оцю важку назву. Насправді абревіатура пішла звідти, але зараз ця назва вже не актуальна, хоча абревіатура залишилась. І якщо говорити про такі ключові факти про організацію, то ми займаємось міжнародними волонтерськими і не тільки волонтерськими стажуваннями. І насправді зараз організація ISAC існує в 128 країнах світу, і в ній задіяно близько 86 тисяч учасників. Тобто це надзвичайно велика цифра, адже вже багато років ми працюємо над тим, щоб покращити цей світ. Ми організовуємо близько 500 конференцій щороку. Мається на увазі конференції міжнародного рівня. Цього року проходила конференція в Боснії і Герцеговині. Також є конференції на локальному рівні, так як в нас в Тернополі, там чи в Івано-Франківську, і є конференції на національному рівні. Наступний слайд. Трішки про історію. Організація була заснована одразу після Другої світової війни в 1949 році. І основна мета була, чому створена ця організація, тому що після Другої світової війни, після всіх цих смертей і після всіх цих подій, деякі молоді люди зрозуміли, що тільки якщо ми розвиваємо в собі лідерство і ми хочемо жити мирно, ми можемо робити це тільки об'єднавшись разом, не через війни, не через конфлікти, не через смерті, а тільки будучи об'єднаними, тільки прагнучи робити щось разом. У Тернополі організація була заснована першою в Україні, це було 1993 року, Олегом Луцишиним. І ми справді пишаємося з тим, що саме в Тернополі була перша організація, організація ISAC в Україні. Зараз організація має три таких основних продукти: Global Talent і Global Entrepreneur. Вони більше на такому професійному рівні. Це означає, що молоді люди з усього світу можуть їхати до інших країн, щоб навчитись там адаптовуватись до різних ситуацій і навчатись там працювати в різних командах, міжнародних командах, в різних фірмах, здобувати певний досвід і просто розвивати себе. І Global Volunteer. Поки що це в Тернополі ми робимо тільки Global Volunteer, тобто ми збираємо волонтерів з усього світу, які можуть приїхати і показати нам щось нове, поділитися своєю культурою, поділитися фактами про свою країну, ламати певні стереотипи, адже є те, що ми, наприклад, знаємо про країну, хоча це абсолютно неправда, повірте, я переконалася на своєму досвіді за цих півроку весь. Наступно. Наступне, як ви бачите, це є ISAC «Що, чому і як». Наше «Чому» — це Second World War, тобто Друга світова війна. Після Другої світової війни, як я сказала, певні люди зрозуміли, що певні молоді люди зрозуміли, що тільки об'єднавшись ми зможемо досягти миру і об'єднання. Так? Наше бачення того, як ми це робимо, ми організовуємо волонтерські стажування, щоб ділитись культурами, тобто, щоб розуміти, що, по суті, всі ми — це ми одинакові люди. І те, що ми різні там в якійсь певній мірі, тобто це може бути релігія чи деякі наші звички, це не означає, що різниця — це погано. Це означає просто, що ми різні. Тобто, по суті, всі ми люди, і всіх нас є що спільне і об'єднує нас що спільне. І як ми це робимо? Як я вже сказала, ми віримо в те, що лідерство може змінити світ на краще. Як ви знаєте, всі знають організацію ООН, Міжнародну організацію ООН, і в неї є цілі сталого розвитку. І вже декілька років кожен наш проєкт повинен бути прикріплений до певної цілі. Я маю на увазі там, щоб не було голоду у світі, щоб покращувати медицину, покращувати освіту і так далі. І ISAC Тернопіль — це, як ви можете побачити, оце наш локальний комітет. Це не всі учасники звідти, але більшість. Ми розвиваємося вже понад 22 роки.
Ми маємо 120 випускників з організації, людей, які лишаються з нами в контакті, але оскільки ISEC – це про розвиток, вони йдуть далі, вони розвинули свій шлях по ISEC, і тепер вони просто продовжують. Понад 40 активних учасників зараз, і літом буде новий набір. І ми просто хочемо, щоб ми покращували наше місто, нашу область, нашу країну і цей світ загалом. Наразі це все. Насправді я можу говорити про ISEC дуже багато, але є дуже мало часу, тому дякую за увагу. Зараз буде частина вже англійською мовою, нас буде Оля допомагати перекладати, оскільки, можливо, не всі розуміють англійську. Я зароблю надавати слово кожному учаснику з іншої країни. Вони будуть казати невеличку частинку про себе, деякі презентації. Буквально чуть-чуть. Сьогодні була велика презентація в бібліотеці, а в середу буде велика презентація на 2-3 годинки, тому я не думаю, що зараз потрібно займати весь час. Отож, надаю слово Олі, і вона буде продати цієї частини. Треба, щоб вони почали презентацію, тоді я буду управляти частиною. Окей, who will be the first? Bob? Привіт, привіт, guys. I say. Okay, first of all, I want to say I'm so happy to be here today. And I'm feeling grateful. Like, I want to thank all of you for your coming, and I hope you enjoy and have some useful information. Перш за все хочу подякувати за те, що ви прийшли, і він дуже відчуває радість за те, що ви є тут, і хоче, щоб ви отримували найбільше інформації з корисної його презентації. Let's start. So, do you guys still remember my name? Anyone? What's my name? Чи знаєте, як його звати? Okay. My name is Bob, and I'm from the beautiful country Egypt. And I said it's beautiful because, I'm so proud of my country. Мене звати Боб, я з красивої країни Єгипет. I will speak about myself in 2 minutes. I love traveling. This photo was taken in China. Я розкажу 2 хвилини про себе. Я дуже люблю подорожувати. Це стіна в Китаї. Okay, I do believe is traveling is the best way to gain new experience and learn new things, like what we are doing here. Подорожування – це новий шлях, дізнавати щось нове. And I also love reading. In my opinion, reading will lead you to success. Я також люблю читати, і читання приводить мене до успіху. Я вважаю, що читання веде до успіху. And I also love dancing, so I will teach you a dance later. Я також люблю танцювати, і я навчу вас танцювати. This is Egypt, here, and Egypt is the only country that connects the Mediterranean Sea and the Red Sea. Це Єгипет, і це єдина країна, яка має зв'язок з Червоним і Середземним морем. And Egypt population is like 93 million and a half. And you can imagine that just in Cairo, in the capital, over 13 million live only in the capital. Населення Єгипту 93,5 мільйони, і тільки в Каїрі, в столиці, живе 30 мільйонів людей. Okay. Just one question. What's your impression about Egypt? Like when I say Egypt, what do you know about Egypt? Тепер запитання. Що ви знаєте, коли вам кажуть Єгипет, що вам саме найперше приходить на думку? Pyramid. Desert. Пустеля. Okay. Фараон. Пірамід. Пірамід. Yeah, desert, right? Desert? Пустеля. We live in the pyramids, or we have only the pyramids. Що, ми живемо на пірамідах? We only wear these suits, like this traditional clothes, but we have, like, we dress normally like this. Ми маємо традиційний одяг, але ми маємо і нормальний одяг. Yeah, some people, like, someone told me, like, you, in your transportation, you use camels. I don't know how. Що, для того, що транспорт використовує тільки верблюдів? Okay, I'm just speaking fast about Egypt today. Like... Але насправді Єгипет, вони мають... Ми маємо...
Так, Єгипет навіть відрізняється від того, що ви маєте, як ви собі думаєте. Окей. The desert, the camel, the sphinx, the sand, all of that is just a part of Egypt, but not the whole Egypt. Сфінкс, і пустеля, і піраміди, і верблюди — це все є частиною Єгипта, але не цілий Єгипет. This is the pyramids. Це піраміди. And it's like the pyramids, as I read, like it's had, like had contains so many stones, like over a million. And the, in order to build one like stone, they used to carry like 100 people. So it's impossible. I don't believe it, but it happened. Що піраміди складаються з більше ніж тисячі каменів, і один камінь піднімало тисячу людей. Це важко повірити, але це так було. Okay, now I will teach you the name of the biggest three pyramids, like the biggest one, the middle, and the smallest, like the most popular. Зараз я навчу вас назви трьох найбільших пірамід, найбільшої, середньої і найменшої. Okay, the biggest is called Хофу. Найбільша називається? Хофу. Okay, the middle is called Хафра. Середня? Хафра, yeah. The small is called Манкара. Найменша? Легко, легко для вас. Це легше. Хофу. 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 Афра. Манкара. Манкара. Дуже добре. This is the moment. By the way, you can see the mummy when you go to the pyramids. There are like grave. You can enter the grave and you can see the mummy. It's so hard, but you can enter. Ви коли підійдете до пірамід, ви можете зайти і в гробницю і побачити мумію. Важко, але це можливо. That's Egyptian myth. Це єгипетські міфи. That's International Museum, all the ancient history, Egyptian history in this museum. Міжнародний музей єгипетської древньої культури там. That's one of the most famous temples in Egypt. It's in Luxor. It's called Karnak Temple. Найстаріша гробниця в Люксорі. Храм, храм. Храм, yeah. Okay, that's also in Luxor. It's called Abu Simbel. It's also famous. Це також в Люксорі. That's also in Luxor. It's called Hatshepsut Temple. Хатшепсут. Храм, він також в Люксорі знаходиться. Okay, that's Aswan Dam. That is dam, like, how can I say, protected Egypt from like the flow of the water. So it's a very important in Egypt. Aswan Damba, вона оберігає Єгипет від великого потоку, від повені. Так, повені. This that's Cairo Tower. It's in Cairo. When you go up like this tower, you can see the whole Cairo, and the view is amazing. So whenever you go to Cairo, you have to visit the Cairo Tower. Ця вежа знаходиться в Каїрі. Якщо ви зайдете на цю вежу, ви побачите весь Каїр. Okay. Do you know about the revolution that happened in Egypt? The revolution. Чи знаєте ви про революцію, яка відбулася в Єгипті? Okay. This is the Tahrir Square. That's where like over a million, millions of people have to gather here, like for saying like they need the president down. So it was like when you go to Cairo, it's very important to visit this square. Це дуже важлива площа, тому що більше ніж мільйон людей зібралися там, щоб скинути президента. This Sharm el-Sheikh, all of you, most of you know Sharm el-Sheikh. It's one of the most beautiful cities in Egypt, and also найкрасивіше місто в Sharm el-Sheikh. В Єгипті, вибачте. Our traditional food, full, it's like usually in the breakfast we have to eat full like almost every day. Традиційна їжа, full, вони їдять на сніданок, можна кожного дня. Also kebab and kofta, like kind of meat. I don't know how to say in Ukraine. Like. Це їжа, це зазвичай вони їдять м'ясо. Okay, this event, whenever we have a newborn baby, people celebrate together, like we gather all the family together and we celebrate like for the new baby. It's really interesting.
Ці весіння збирається, коли народжується нова людина, і так проходить святкування. Okay, and we have crazy music, but we don't have time to show that. Він має дивну музику, я під, коли немає часу. So, thank you so much. Are you like excited to visit? Okay, thank you both. I'm Lorenzo, I'm from Italy, and me too, I want to thank you for this opportunity that Vučeš are offering us. Дякую, мене звати Лоренцо, я з Італії, і я вдячний Бучичу, щоб вони запросили нас. Okay, I will present you my country. This is our flag, and the color represent the green, the color of our fields, our nature, white the color of Milan city, and red the color of blood of soldiers who died in war, Second World War and First World War. Почну з прапора нашої країни. Зелений представляє нашу природу, зелений Мілан, місто Мілан, і червоне кров людей, які загинули. This, there are some information about Italy, population more than 60 million people. And our official currency is euro, as other 18 countries in European Union. Our official language is Italian. Трошки інформації про країну. Населення 60,5 мільйонів. Офіційна валюта євро, як і в 18 інших країнах Євросоюзу, і офіційна мова італійська. Okay, Italy is situated in the southern part of Europe. Its border are France, Switzerland, Austria and Slovenia, and also other two small countries, Vatican City near in Rome and San Marino in the middle. Італія знаходиться на сході Європи, а на півдні Європи, вбачаюсь, там є Монако, межує з Монако, Франція, Словенія, Швейцарія, Словенія, і ще маленька країна Ватикан. Rome is our capital city, is situated in the southern part of Italy. And there is also Vatican City that is that you can see in that photo. And this is Tevere River, the river who crosses through the city. Yeah. Це Рим, столиця Італії, і також на другій фотографії можете бачити місто Ватикан. Це країна Ватикан. This is Milan, the biggest city and the most important city with the highest economic development due to the stock exchange, due to the fashion and the hotel. Other type of topic of economic development. This is the central square where is situated the cathedral that you can see in that picture. Це Мілан, найбільше місто із найбільш розвиненою економікою, і це собор, який знаходиться в центрі Мілану. This is another picture about the city. More than 3 million people living in Мілан. Це інша фотографія цього міста, більше ніж 3 мільйони людей живе там. This is Venice, my opinion is my favorite city that we have in Italy, situated in the north. The principal feature of that city is that she has canals in state of roads, so there are no cars and there are no other vehicles. Це Венеція, це напевно, що моє улюблене місце, там нема доріг, тобто нема машин, замісних каналів. This is Florence, situated in the middle, near Rome, and you can see the pictures, the cathedral named Santa Maria del Fiore with the biggest dome in the world. Це Флоренція, і на фотографії ви можете бачити найбільший собор з найбільшим куполом Санта Марія. Italy is best known country for arts and culture. Now I will show you some monuments. Італія – це країна культури і мистецтва, отже він покаже найважливіші міста. Colosseum is most important monument that we have in Italy, situated in Rome. This is Santa Maria del Fiore. На попередній фотографії був Колізей, а зараз Santa Maria del Fiore, Флоренція.
And this is Milan Cathedral situated in the center square of the city. Це Міланський собор в центрі. And some other monuments. This is San Marco Cathedral situated in Venice. В Венеції Сан Марко собор. The Parthenon situated near Rome. Vatican City with the St. Peter Cathedral, the biggest cathedral in the world, and Trevi Fountain situated in Rome. Pantheon Villa Remo. One more. Yeah. This one. Vatican. And the last? Trevi Fountain situated in Rome, a big fountain. Ah, Trevi. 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 Thank you. Sorry. Italy is a member founder of the European Union with France, Germany and Benelux. And now, European Union that has made up of in 1957 now includes 28 countries. Спочатку Італія була однією з засновників Європейського Союзу, але зараз там 28 країн. Вона одна була з чотирьох, зараз 28. Traditional food. I think everybody knows pizza. Pizza. Spaghetti. And also, this is pasta with pesto sauce that is made up with basilico. Pasta, macaroni, pesto, basilico. This is these are arancini made up in Sicily, made up with rice, meat, and cheese. Arancini зроблені з рису, сиру і м'яса. All, every type of vegetable, because in Italy, due to the climate, we can grow up every type of vegetable, pepperoni, carrots, cucumbers, tomatoes, і всі види овочі, тому що в Італії такий клімат, що можна вирощувати будь-які овочі. And a typical sweet is named cannoli, Sicilian, because from Sicily, made up of sweet ricotta, that is a type of cheese, with flour, sugar, butter, sweet orange apple slices. Канолі, вони також сицилійська їжа, зроблені з солодкої рікоти, це сир солодкий, муки, цукру, масло і тонесенький нарізаної персини. Geography, this is a typical Italian landscape. Це типовий італійський ландшафт. White mountain, the highest mountain that we have in Italy, is situated in the border between France, Switzerland and Italy, highest, the highest in Italy with 4,800 meters. Найвища гора в Італії має висоту 4800 метрів і вона на кордоні з Францією, Швейцарією і Італією. Так. This is Po River, the longest river we have in Italy, about in the northern part of Italy. У північній частині є найдовша річка Po. And this is La Garda Lake situated in the west side. Yes, east side. На сході є озеро. The official language is Italian, but we have other linguistic minorities. Офіційна мова є італійська, але є багато діалектів, меншин. Yeah, for example, in the northwest people can speak also French because of the На північному заході можуть говорити французькою, тому що там є кордон Франції. The northeast they can speak German and Slovenian. На північ і сході можуть говорити німецькою і словенською. That's all for me. Thank you for the attention. Дякую вам. Hello everybody. Добрий день всім. Hello. We three were all from Turkey. Ми всі троє з Туреччини. My name is Irfan. You don't need to translate this. My name is Irfan. Hakan. Fabia. We actually are from different cities, but we all study in Istanbul, so we live in Istanbul. And because we are very small, we have no natural resources. We
we even buy our drinking water and all our food. Через те, що ми дуже маленькі, у нас немає жодних природних ресурсів, ми навіть купляємо питну воду. Yeah. So we focus on human resources, we focus on things that humans can do and we sell those things. And in order to do that, we have to invest in education. Ми концентруємо свою увагу на людський ресурс. Ми дуже багато витрачаємо на навчання. That's why we are number one in math, science and English in the world. Через те ми і займаємо перше місце з математики, науки і читання в світі. Yeah, and we are the third richest country in the world. І ми третя найбагатша країна в світі. And the flash drive is invented by a Singaporean because we value technology a lot and we research a lot on it. So this is one of the things that we invented. Флешка була винайдена сінгапурцем, тому що ми вкладаємо дуже велику багато ресурсів в освіту, в навчання. And you know the London Red buses, they are also manufactured in Singapore and they are also managed in Singapore. Лондонські червоні відомі автобуси також були вироблені в Сингапурі. And because we want to be first in everything, через те, що ми хочемо бути першими у всьому. We are also the world's most expensive city. Ми також є і в світі найдорожче місто. Yeah. Чому? Why? It's because we are very small. Через те, що ми дуже маленькі. Yeah, and because we are small, we have no space. Через те, що ми маленькі, у нас немає місця. And so houses are expensive because we are only 719 kilometers square, but we have 5.5 million people. Будиночки дуже дорогі, тому що ми маємо 700 квадратних метрів і 5,5 мільйонів людей живе там. Yeah, so 19,000 гривняс is not enough to buy a house. It can only buy you a public flat. 18 мільйонів гривень недостатньо, щоб купити будинок. Це можливо, щоб купити невелику квартиру. Yeah. And car ownership is also very expensive. І мати в власності машину – це також дуже дорого. Because it costs about 3 million гривняс to get a car. 3 мільйони гривень буде коштувати вам бути власником машини. Because before getting a car, you need to buy a piece of paper that lets you have the car. Перед тим, як ви купите машину, вам потрібно купити документи, що вам можна мати машину. And that costs about 1.9 гривнас. Not 1.9 гривнас. Це документ буде коштувати приблизно 1,9 мільйонів гривень. And we are also known as a fine city. Ми також відомі як fine. В англійській мові fine – це хороше і штраф. Тут fine – як хороше місто. Yeah, але, fine city. Але в даному випадку ще це штраф. Fine штраф. Yeah. Не курити. Заборона курити – штраф $1,000. Не їсти або пити – заборона штраф $500. Не мати про собі легкозаймистих речовин або газу – $5,000. Штраф – $5,000. Yeah, we fine for a lot of other things. Ми також маємо штрафи за інші речі. If you connect to someone else's Wi-Fi, you'll be fined about 200,000 гривнас. Якщо ви приєднаєтесь до чогось Wi-Fi, ви повинні заплатити штраф 190 гривень. 190 тисяч? 187 тисяч гривень. And if you don't flush a public toilet after you use it, you will also be fined about 2,800 гривень. Якщо ви не спустите воду в публічному громадському туалеті, ви повинні заплатити 2,800 гривень штраф. Всі будуть думати тепер і вдома, той час спускати воду, щоб бути чоловікові штраф. You also cannot walk around your house naked, because you will also be fined 18,000 гривнес.
Якщо ви будете ходити голі навколо свого будинку, ви також повинні заплатити 18, майже 19 тисяч штрафів. And it's also illegal to sell chewing gum, so in Singapore we don't have chewing gum. Because you'll be fined almost 2 million hryvnias just for selling chewing gum. Заборонено продавати жуйки. Ми маємо жуйки, але ми їх привозимо з інших країн, і ми не маємо права їх продавати. Штраф 1 мільйон 850 гривень. Тисяч гривень 718. Because our government thinks it's dirty if you spit it on the floor, and we are known for being clean and green, so they don't like chewing gum. Уряд думає, що жвачки – це бруд, тому що коли ви жуєте, ви кидаєте. Отже, ви не жвачки, жуйки заборонені. Yeah. The reason why I can speak English is because Singapore is a multi-racial and multi-religious society. Через те, що я можу говорити англійською дуже добре, через те, що Сингапур є багатонаціональний і багато релігійним суспільством. We are about 70% Chinese, 70% китайців, about 20% Malays, about 10% Indians. Приблизно 20% малайців, 10% індійців, індіанців, sorry. Yeah, and we have a small proportion of other races. І маленький відсоток інших націй. Yeah, so we have Christian and Catholic churches because about 30% are Christians and Catholics. Ми маємо 30% християнських католицьких церков. We have about 15% are Muslims, so we have mosques. 15% мусульман, отже вони мають мечеті. Ми маємо мечеті. We are about 30% Buddhist. 30% буддистів. And we are also about 10% Hindu. І індуїстських храмів також мають 10%. Yeah, so all Singaporeans can speak two languages. Всі сінгапурці можуть говорити двома мовами. We speak English and our own mother tongue. Ми говоримо англійською і також нашою власною рідною мовою. Yeah, so English is my first language and I also speak Chinese because I am Chinese. Я можу говорити англійською і також китайською, тому що це моя рідна мова. Yeah. So in school we have to learn two languages, English and our own mother tongue. So if you're Chinese, you will speak Mandarin. If you're Malay, you will speak Malay. If you're Indian, you will speak Tamil or Hindi, one of the Indian languages. And if you're not any of the above, you can choose. В школі ми вчимо англійську обов'язково і в залежності від національності, до якої ми належимо, вивчаємо малазійську, таміл або хінді, якщо ми індійці, китайську, якщо ми китайці, і інші національності вивчають свої мови. Yeah. So sometimes we mix all the languages together into one sentence and it becomes quite broken English. Часто ми дуже змішуємо багато мов в одному реченні. So this is called Singlish. Це називається Singlish, коли ми змішуємо мови. And scholars all over the world have studied it and found that it's a very hard language to study because it's not standard. Говорять, що це дуже важко, тому що це не стандартна мова. Дуже важко вчити. But it's very efficient. One word has a lot of meanings if you change what you say at the back. So дуже багато залежить, що яке останнє слово ви кажете. Yeah, so as you can see, the word can, when you put something behind it, there are so many different meanings. Слово can вживається часто, але дуже багато означає, яке слово будете вживати потім. And the Singlish is always shorter than the English side most of the time. Can you repeat, please? Oh, the Singlish is usually shorter than the English. Їхня мова в Сингапурі чуть-чуть відрізняється від звичайної англійської. Yeah, so thank you very much for your attention. А як заборонили в Сингапур приїхати? Це найдорожча країна, то хочеться туди доїхати.
Десь приблизно $1000. Але за $3 ви зможете собі купити їжу і не помрете. Ура! Ще запитання? Скажіть, будь ласка, чи не шокувало вас наше містечко порівняно з вашими порядками, з вашою урбанізацією? І що вам найбільше сподобалося в нашому містечку? Дякую. I think it's beautiful. Я думаю, що воно дуже красиве. Їжа відрізняється від того. It's very different than I expect. Воно зовсім не різниця від відрізняється від того, що я очікував. Is it better or worse? I suppose your people so cold, but so ми зараз. Він думав, що what about people? Cold. А cold. Він думав, що люди холодні, а вони дуже теплі. Дуже-дуже дружні люди. And Ukraine and especially Bushehr is very green. Україна і Бучач дуже зелені. Зелене місто. I love it. Йому подобається. В Сингапурі там вода дорога, певно. Тільки що було запитання, чи вони пробували нашу воду просту з крана, чи їм це сподобалося, чи ні? Криниці. З криниці? Ні, на корні. Так, чи відрізняється, власне, вода у ваших країнах від води, яку ви пробували у нашому місті? Have you tried water from the well or from the is the water is the same as in your country or it is different? I tried it. No, it was similar. П'є завжди вод. Ірфан пробував, сказав, що така сама. Садіє каже, що газована вода відрізняється. Відрізняється. Вона завжди п'є газовану воду, але вона відрізняється. Have you tried water? Your water in Singapore is more expensive than our. We know what? Have you tried our cheap water? Is it tasty? Однакова. Так що можемо пити нашу воду. Сказали, що їхня вода дорога, така сама, як наша дешева. Сказали, що одна, що така сама вода. Звичайно. Маска. Тобто проблема у нас в воді. Чи потрібно такі сувеніри, якщо не з нашого вишення? Чи захочуть вони купити сувенір собі до батьків чи на щось наше? Було запитання, чи наші гості будуть купляти собі щось з сувенірів наших українських? I'm going to buy souvenirs from Ukraine. You have already bought. Or you will write in the budget, maybe? Я сказав, що, в принципі, ми покажемо їм тоді нас. Це пропозиція? We will show you the shop, так. Будуть купляти, сказати. Відділи, команда. Let's support Ukrainian economy. Okay, first of all, I should apologize because I'm not prepared very well. I'm just arrived here today. So, hope you can forgive me. Вибачте, будь ласка, ви тільки сьогодні приїхала. Okay, so, let's start. My name is Li Jixing, but it's Chinese, so it's hard to read. So, you can call me Li. Мене звати? Can you repeat? Li Jixing. Yeah. Але дуже важко вимовляти, тобто можете називати мене? Li. Li. It's same with the blue sleeve. We are the same way. Yeah. Okay, so I start. What's your name? Okay, here is a very traditional Chinese background. Because Chinese people are really, really like white. Really, really white? Like white. Color, right? Червоний кольор. Right. Китайці дуже люблять білий.
So, our location is East Asia and розміщені є на сході Азії. And China was is so big because we have 9.6 million square kilometers. Територія є дуже велика, 9.6 мільйонів квадратних кілометрів. And the population we have about 1.4 billion is about the world's 1/6. Одна шоста населення світу живе в Китаї, то 1.4 мільярда. Okay, so our capital is Beijing. Yeah, Beijing. Yeah. Столиця Пекін. Our capital is Beijing. Yeah. So. And our language is Chinese. Мова китайська. Okay. So here is our map. Yeah. This is map of China. And the Beijing is like okay. So. And here is our flight, you know, it's right, and this star is stand for government, and the other star is stand for human. Червоний прапор і велика зірка – це уряд, а маленькі зірки – це люди. We have about 56 national, and one of these is Mongolia. Yeah, I'm Mongolian national. Є 56 етнічних груп, і Лі є однією з монголічної етнічної групи також. This is some pictures of their traditional clothes. Є фотографії в традиційному одязі. Okay, so the second part is about our culture. Друга частина про культуру. And about the history, we have 5,000 years old history, and історію ми маємо 5000 років історії. Okay, and here is our word. It sounds strange with the use because we use the word what we think they are looks like. Because here is stand for moon, and in the ancient time, the people will write moon like this. Це наші слова. Вони відрізняються, вони виглядають дивними, але багато слів нас дуже схожі на те, що вони виглядають. То був місяць. So today we will write moon like that. It's just like the word what it looks like. А це так слова виглядають. Yeah, it didn't speak a spell well the lighter, so it's looked like this. Okay, next. So here is our capital, is Beijing. Це Пекін, наша столиця. And this all of Chinese very developed cities such as Shanghai. Китай, це Шанхай, в Китаї дуже розвинені міста. And here is Guangzhou. Yeah, it's all the developed cities in China. Just show the pictures. Фотографії показують дуже розвинені міста в Китаї. Okay. Here is the city named Chongqing, because this city was built on the mountain, so they will have the road like this. Такі дороги, тому що це місто в горах і повинні бути такі дороги. And here is the old Beijing looks like, but with the development of the city, these wheels will disappear. Так виглядав Пекін, але з розвитком економіки такі будівлі зникли. Okay, so next is Hong Kong. Yeah. Це Hong Kong? Yeah, it's Hong Kong. And here is the Palace Museum. It's the last, it's the China last dynasty, Qing dynasty, the Emperor living there. But now here is a museum.
це династія Чін, імператор живе. He lived. В династії Чін. Імператор останній, імператор династії Чін. And here is the Bob saying he has visited. Here is the Great Wall. It's all made by humans, no machine. Зроблено тільки руками людей. Людей, велика китайська стіна. Без машин, без всякої техніки. And here is our temple. But it's for some difference. Yeah. Different. Це наш... It's just a temple. Храм, але він відрізняється зараз. And here is my hometown looks like, but not everywhere looks like this, but is a view of my hometown. Моє рідне місто так виглядає, але не всі такі, от тільки моє таке. Okay, it's just a view. So, is the moment ready? So, it's all the way across. Okay, the last part is about food. Остання частина про їжу. Yeah, in China, we have about 8 styles of food. В Китаї ми маємо 8 styles of food. Different. 8 8 різних видів їжі. Кухні можна. Here is two video about in Chinese people how to cook. Called the Chinese people cook in different ways. Китайці готують різними способами. So in China we have so many festivals and in different festivals we will have different foods. Ми маємо різні види їжі і різні частини, і в різних частинах ми будемо мати зовсім різну їжу. And here is the very traditional food named dumplings. In English it's named dumplings. Це дуже традиційна їжа, як вареники в Україні. Dumplings по-англійськи, але це вареники. Sorry, what is inside? It's meat and vegetables, we will remix it. Вареники з м'ясом. Вареники з м'ясом, пельмені. Сюди традиційна їжа пельмені. And here is also some very famous food in China. And every foreign go to China, they will love this food. It's named huoguo. Всі туристи, які люди, які приїжджають в Китай, спробуйте цю їжу. Вона називається it called? In Chinese we call it huoguo. Huoguo. Okay, now. And this thing is, well, in China, and every night people like to eat this is kind of roasted meat. Всі китайці дуже люблять це. Це шашлик. So, okay, that's all. I'm so sorry. Excuse me guys, I just want to say one thing for Lee, like our team, we are so proud of you because she just came to Ukraine yesterday night and she didn't take any rest and she arrived here today in the morning and she was with us the whole day, so we are really appreciate your responsibility. Тільки вчора приїхала в Україну, сьогодні зранку приїхала в Бучич без жодної відпочинку і зараз вона виступала перед вами. Дуже дякуємо, гордимося над тобою. Можливо, ще в когось є запитання до учасників? Якщо ні, тоді долучайтесь до програми, ми не будемо більше затримувати час у пані Руслани і її тата. Долучайтесь зараз до співанника і до всіх інших заходів, які будуть протягом цього часу перебування в Бучичі. Якщо ви маєте бажання поспілкуватися особисто чи
погуляти по місту, тет-а-тет, підходити, кажете, я хочу з тобою погуляти, брати за руку і погуляти. Всім дякую за увагу, що прийшли, що сказали гостинність для всіх учасників. Дякую.